У передчутті відпустки з філіжанкою кави та тістечком в руках так обласні депутати працювали на крайньому засіданні цього сезону. За рік вони так потомилися, що їх годі було у сесійній залі зібрати. Все кавували і кавували. Поки обласні обранці ділилися планами на сезон відпусток під стінами облради в котрий пікет. Батьки та педколектив Винниківської школи-інтернату вимагали не перепрофільовувати навчальний заклад у ліцей. Це викликало чимало суперечок і в Раді. Врешті для прийняття рішення про перепрофілювання забракло голосів. До розгляду цього питання, очевидно, повернуться аж у вересні. А сесія депутатів Львова виявилась не менш цікава. Вже звична справа, що мера під час засідання не було, принаймні фізично. На місці голови поставили його фото. Поки Андрій Іванович красувався у Брюсселі, його однопартійці зробили хід конем. Найбільше у міській раді фракція «Самопоміч» демонстративно вийшла зі зали, не повернувшись. Демарш влаштували, бо на минулому засіданні начебто принизили їхню честь. Сам же винуватець демаршу самопомочі Андрій Карбонник запевнив, ця реакція його здивувала, а сказав некоректне висловлення через те, що зазвичай депутатські запити ніхто не слухає, а мер постійно відсутній. Те, що вони зробили так званий демарш, ну я не знаю, з яких причин вони це зробили. Очевидно, щоб зайвий раз створити собі якусь новинну інформаційний привід, так. Коли керівник їде з міста і його фракції, депутати, замість того, щоб займатися господаркою міста і тими питаннями, які є в порядку денними, займаються політичним онанізмом. Подобається їм це слово чи не подобається? Поки одні думають про відпустки, а інші ображаються, у російській в'язниці життя Олега Сенцова під загрозою. 40 днів без їжі для українського режисера не минули безслідно. У нього проблеми із нирками та серцем. Розповіла уповноважена з прав людини Верховної Ради України Людмила Денісова. Українську омбудсменку, яка вже другий тиждень намагається побачити режисера, не впускає до Сенцова. Не може потрапити чиновниця і до іншого заручника Кремля Володимира Балуха. Мін'юст звернувся до Європейського суду з прав людини, аби там вплинули. США в ОБСЄ закликали Росію допустити Денісову до Сенцова і Балуха. Ми приголомшені, що Російська Федерація відмовила українському омбудсмену в доступі до українського режисера та активіста Олега Сенцова, який потрапляє в ув'язнення в Росії за сфабрикованими звинуваченнями у тероризмі. Ми також стурбовані станом активіста Володимира Балуха, який голодує вже 95 день. Російська влада повинна негайно дозволити українському омбудсмену доступ до цих ув'язнених і без зайвих затримок звільнити усіх, кого незаконно утримує. На підтримку політв'язнів Кремля оголосив голодування і український кінорежисер В'ячеслав Бігун. Митець не їсть вже 11-ту добу. Я не збираюся вмирати. Я роблю це не для того, щоб померти, а для того, щоб підтримати. Тому не можу сказати, скільки днів я буду голодувати. Я буду орієнтуватися на стан свого тіла і розуму. Під час години запитань до уряду прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що завжди відкритий до діалогу зі суспільством і тому не бачить підстав для силових акцій під парламентом. У вівторок під Верховною Радою мітингували чорнобильці, афганці, ветерани російсько-української війни. Скаржилися на відсутність діалогу уряду з профспілками та громадськими організаціями, на відсутність вирішення питання щодо виплати заборгованостей на державних шахтах. Поживемо, побачимо, як голова Кабміну дослухатиметься до мітингарів.